6 вересня на ПК та Xbox Series вийде RPG Starfield. Так, нарешті ми отримуємо новий самобутній великий світ на сотні годин геймплею, тільки тепер в космосі. Чи ні? Starfield, яку розробляє студія Bethesda, обіцяє стати найбільш масштабною грою в історії індустрії. Говорять, гравцям буде надана можливість дослідити 100 планетних систем, які буде близько 1000 планет. Відвідати щонайменше 3 мегаполіси, а там фракції, квести, історії, компаньйони, будування, дослідження і грінд ресурсів. Вітаю, піпли! Сьогодні поговоримо про довгоочікувану космічну РПГ від Тода Говарда, який нарешті втомився продавати Skyrim. Я розкажу все, що варто чекати від гри і що про неї в принципі відомо, але в 30 FPS, бо і того достатньо, Тод сказав. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Якщо контент подобається і є можливість підтримати його фінансово, то переходьте до Патреону або оформлюйте спонсорство всього від 35 гривень. Я буду дуже вдячний. Дякую і починаємо. Отже, знаючи серію The Elder Scrolls, здається, що ігри студії, не дивлячись на свою дерев'яність, все ж дійсно дуже великі пропрацьовані ігри самобутні і яких в принципі весело проводити час. Але Fallout 76. Так, Fallout 76 гра, яку в свій час виплюнула в світ Bethesda. А тепер Starfield, що виглядає ну смак як добре, проте масштаб. Процедурна генерація і слова Тода Говарда про те, що недеталізовані локації це навіть краще, оскільки більше схоже на правду, а 30 кадрів взагалі з головою, оскільки він же сам грав, він сам це все знає, насторожують. Та тим не менше, я розумію, гру треба продавати, і на даному етапі маркетингової кампанії вона все ж складає враження амбітного та дорогого проєкту, в який хочеться вірити. Давайте про гру. Дія Starfield розгортається в оригінальному сеттингу, що є новинкою для студії Bethesda протягом 25 років. Як я сказав раніше, вони працювали над всесвітами The Elder Scrolls і Fallout, тому в промо-компанії особлива увага приділяється опису світу гри. Сеттинг Starfield розгортається у 2330 році в секторі Чумацького шляху, відомому як Освоєні системи. Цей сектор є сусіднім з нашою сонячною системою і простягається на відстань 50 світлових років. До речі, щоб зрозуміти масштаб, радіус нашої планетної системи становить приблизно 1,5 світлових роки. Перед подіями гри у освоєних системах відбулася колоніальна війна 20 років тому. На перемогу претендували дві найбільші фракції – Об'єднані колонії та Співдружність вільних зірок. Тривалість конфлікту невідома, але після нього угрупування уклали хитке перемир'я. Тут і будемо фігурувати ми і наш створений персонаж. У Starfield обіцяють різні фракції, з якими гравець може взаємодіяти. Найпотужнішою фракцією є Об'єднані колонії, яка перевершує своїх конкурентів як у політичному, так і у військовому плані. Система управління колонії нагадує Космічну Республіку, а їхніх прихильників розробники гри називають ідеалістами. Співдружність – це об'єднання 3 зоряних систем. Прихильники цієї фракції цінують особисту свободу і взагалі подібні до космічних ковбоїв. Щодо інших фракцій, про них відомо небагато. Гравець може зіткнутися з піратами з Багряної флотилії, співробітниками корпорації Rudzen Industries і релігійними фанатиками з дому Варун. По ходу сюжету гравець матиме можливість приєднатися до цих фракцій і виконувати їхні завдання, і особисто мене подібне зацікавлює. Навряд чи Bethesda відійде від своїх канонів, тому ми тут, як завжди, зможемо стати самим крутим у всіх тих фракціях та угрупуваннях. Але лор обіцяє бути самостійним, і це круто. Що стосується сюжету Starfield, то головний герой починає свою подорож як член організації під назвою Сузір'я. Це дослідницька команда, що вивчає таємниці космосу. На початку гри Сузір'я досліджує загадковий артефакт, який викликає у героя видіння. Після цього начальство організації висилає головного героя шукати інші реліквії. До речі, відомо, що на початку сюжету наш персонаж відвідає сонячну систему. Знову ж таки, Говард не може не обіцяти багато різноманітних локацій. Підготовлено понад 1000 планет і 100 планетних систем, але пам'ятаєте процедурну генерацію. Ігри з орієнтацією на космічні простори не можуть не використовувати процедурну генерацію, оскільки все зробити власноруч, ну, самі розумієте. І це мене прямо таки турбує найбільше. Я можу пробачити проблемні квести, баги чи оптимізацію, але якщо доведеться ходити, а ходити доведеться, оскільки крім космічного транспорту,
комфорту в грі не обіцяють ніякого. Так от, доведеться ходити по пустим згенерованим планетам – це фіаско. Так, красиво, масштабно, схоже на правду, але чи цікаво це буде робити, наприклад, на 40-ву годину геймплею? Це питання. Я так кажу, тому що вже відомо, що більшість світів будуть безлюдними, заселеними лише рослинами і тваринами. Проте, як мінімум на 3 планетах все ж будуть великі поселення та мегаполіси. У Starfield є міста, які варто відзначити, бо їх ми бачили в трейлерах, і помітно, що саме вони промальовані досить добре. Одне з них – Новий Атлантіс, столиця об'єднаних колоній. Цей мегаполіс майбутнього розташований на планеті Джемісон. В Новому Атлантисі проживають люди різного походження та віросповідання. Гейм-директор Starfield, себто Тодд Говард, називає це місто найбільшим у історії ігор компанії Bethesda. Це означає, що Новий Атлантіс буде більший, ніж Diamond City з того ж Fallout 4, нагадаю, дослідження якого займало декілька годин. І якщо наповненість контентом буде щільна, а не процедурно згенерована знову ж таки, зайнятися буде чим. В тому ж Новому Атлантісі розташована штаб-квартира Сузір'я, організації, до якої гравця занесе на самому початку сюжету. В роликах були показані деякі учасники організації та офісні приміщення, але поки немає багато інформації про самих космічних дослідників. Ще одним визначним містом є Акіла Сіті, головне місто співдружності вільних зірок. Воно оточене стінами, що захищають мешканців від агресивних інопланетних хижаків, так званих Ашта. Ці істоти є щось середнім між вовками і велоцирапторами. У грі гравці матимуть можливість зустрітися з лідером співдружності в Акіла Сіті. Його ім'я залишається невідомим, але обличчя лідера було показано в одному з роликів. Також є таке місто Неон, яке у всесвіті відоме більше як місто задоволень. Своєрідний постпанк з кіберпанком. Це місто розташоване на водній планеті, і судячи з концепт-артів, воно є найбільш технологічно просунутим населеним пунктом у грі. У Неона є цікава передісторія. Раніше це місце було відоме переважно своїм рибальством, але потім бізнесмени виявили в планеті психотропні речовини, з яких був розроблений наркотичний препарат під назвою Аврора. Хоча цей препарат був заборонений у всіх секторах освоєних систем, Неон став винятком. З тих пір до міста приїжджають туристи, щоб спробувати цю нелегальну речовину. Також у Неоні знаходиться філія корпорації Ryujin Industries. Ймовірно, вона і займається поширенням Аврори. Щодо інших великих локацій, поки що інформації немає, оскільки в трейлерах з'являлися лише назви планет, які ми зможемо відвідати. Серед них, до речі, були згадані Марс і вигадана планета Гагарін. Звичайно, вище описане і як-не-як показане в трейлері виглядає чудово, але я все ж не вірю, що масштаб гри в першу чергу не маркетинговий хід, через який ми не відчуваємо кінця гри. Гадаю, більшість ігрових подій будуть більш сконцентровані на пропрацьованих локаціях, як це в більшості тайтлів. А космос та процедурна генерація не більше, ніж зв'язна ланка та гарні краєвиди. Що стосується геймплею Starfield, ви зможете створити свого персонажа в редакторі, подібно до того, як це було в Fallout 4 чи в тому ж Skyrim. Як завжди, можна детально налаштувати обличчя, статуру персонажа, а також вибрати його рухи. Однак у грі персонаж не буде мати голосу. Як сказав би Говард, щоб гравець краще себе асоціював з персонажем. До речі, якщо бажання витрачати багато часу на кастомізацію немає, можна обрати один із готових варіантів зовнішності персонажа. У Starfield буде 15 класів персонажів, куди можна віднести свого головного героя. Можна створити дипломата, мисливця на монстрів, кухаря, бойового медика, хакера, кібернетика, дослідника та іще бла-бла-бла, скільки всього, яке навряд кардинально буде впливати на сюжет, хоча певні діалоги чи ілюзію вибору створити мають. Також обраний клас визначатиме передісторію вашого героя і надаватиме йому унікальні вміння, ну те, що я й сказав в принципі. Наприклад, дипломат отримає навички торгування, переконання і дипломатії, що дозволить йому переконувати інших персонажів, отримувати знижки при покупках та тимчасово зупиняти бій зі слабкими противниками. Але доведеться витрачати спеціальні очки, щоб використовувати свою переконливість на максимум. Це вже усім відома система, яку часто використовують в рольових іграх, тому тут вона теж стороною не пройшла. Очікувати суперкрутого впливу від цього не варто, але все ж однозначно плюсом назвати можна. Ну і знову ж таки, походження вашого персонажа також впливатиме на діалоги у грі, але деталі ще не розкриті. Досі невідомо, чи буде можливість пройти передісторію, схожу на ті, що були там в Dragon Age Origins чи Cyberpunk 2077. Але у попередніх іграх від Bethesda така можливість була відсутня. Можна вибрати і налаштувати так звані особливості персонажа. Їх буде щонайменше 16, але обирати прийдеться лише 3. Наприклад, одна з унікальних рис – інтроверсія. Якщо ваш персонаж має напарників поруч, його витривалість зменшується, але в одиночній подорожі вона навпаки збільшується. Якщо ж ви надасте вашому
вашому герою рису вуличного щура з неону, ви отримуватимете більше нагород під час виконання завдань саме у цьому місці. Досить цікаво, головне, щоб було правильно збалансоване, адже поєднань дуже багато. Від чого є також особливості, які мають неочевидну користь. Наприклад, якщо ви оберете параметр Starter Home, ваш персонаж отримає власний будинок, але почне свою пригоду з іпотекою у розмірі 50 тисяч кредитів, яку доведеться виплачувати. Або, до прикладу, є риса Kid Stuff, яка дозволить відвідувати батьків персонажа, але 10% його доходу буде автоматично перераховуватися їм. Я коли дізнався про це, подумав, що це прямо таки щось новеньке, але чи впливатиме це на геймплей? Прорахували і те, що не можна наділити персонажа протилежними характеристиками. Наприклад, він не зможе бути інтровертом і екстравертом одночасно. Помітно, що геймплей гри майже не відрізняється від Skyrim чи Fallout. Ми так само досліджуємо відкритий світ з купою квестів від першої чи третьої особи, доступний стелс, але швидше за все в більшості випадків все буде вирішувати рубилово. Однак основна різниця має полягати в масштабах, оскільки у Starfield ви зможете досліджувати аж тисячі планет, процедурно згенерованих планет, та ще про прокачку. Гра також пропонує навички для прокачування. Ви можете розвивати вашого персонажа у 5 напрямках: фізичному, соціальному, бойовому, науковому та технічному. Останні 2 категорії навичок будуть необхідні для створення нового спорядження. Підвищуючи рівень героя, ми, як завжди, отримуємо нові навички, але для їх прокачування доведеться виконувати певні умови. Наприклад, щоб підвищити рівень володіння вибухівкою, доведеться підривати якомога більше супротивників, і все в такому дусі. Досить типічно для ігор Bethesda. Ну і куди без Sims елементів? У Starfield є можливість збирати ресурси, створювати спорядження і будувати поселення, адже у персонажа є незамінний лазер, який допомагає видобувати ті самі ресурси з поверхні планет. Ним також можна сканувати флору і фауну світів для наукових досліджень, а також створення екіпірування. І не дай Бог, для будівництва доведеться летіти на якусь там 543-ю планету за якимсь ультракаменем, довбати його тим лазером, і тільки потім добудуєш ти свій сарай чи, не знаю, одне ліжко. Треба баланс, а не піди принеси. Але крім того, що у Starfield буде можливість будувати космічні станції різних розмірів, там дозволять наймати обслуговуючий персонал. Це буде необхідно на недосліджених планетах, де вижити і збирати ресурси буде нелегко. І нібито система найму дозволить гріндити за допомогою NPC в той час, коли ми будемо займатися більш цікавими речами. Будівельні об'єкти можна буде розміщувати як у вигляді від першої особи, так і у вигляді зверху, подібно до тої ж Sims. Ну і звичайно нашумівша тема з будівництвом власного космічного корабля. З геймплейного ролика видно, що механіка цього елемента добре відпрацьована. Гравець може налаштувати будь-яку частину корабля за своїм бажанням. Це такий своєрідний конструктор. Знову ж, головне — баланс ресурсів. У відкритому космосі гравці зможуть зустрічати ворогів, викрадати чужий транспорт, займатися контрабандою і відвідувати космічні бази. Проте власне керування кораблем під час зльоту і приземлення буде автоматизовано і показано у заздалегідь записаних роликах. Так, кат-сцени. Пересування буде лише в космосі, і виглядає це досить казуально. Та головне, щоб це було весело та не набридало, оскільки в нас все-таки не симулятор космічного корабля. У грі також будуть компаньйони, які супроводжуватимуть протагоніста. Вони зможуть допомогти у боях, незрозуміло наскільки ефективно взяти на себе частину вантажу чи просто потеревенити з персонажем. Наразі було розкрито інформацію лише про одного з компаньйонів робота — Васко, якого назвали на честь португальського мореплавця Васко да Гами. Хоча з ним не можна вести розмову, він зможе виконувати ремонтні роботи на кораблі і допомагати з важкими завданнями. У Starfield сюжетна кампанія займе від 30 до 40 годин гри, що є трохи більшим часом, ніж потрібно для проходження основних сюжетів Fallout 4 чи Skyrim, які можна пройти за 25-35 годин. Але ж ми пам'ятаємо, що не сюжетом славляться ігри від Bethesda, хоча 30-40 годин досить багато і без того. Але все інше має вразити масштабом. Гра містить понад 250 тисяч рядків діалогів, що перевищує кількість рядків у Fallout 4 і Skyrim разом узятих. Fallout 4, до прикладу, було записано 111 тисяч рядків, а в Skyrim лише 60 тисяч. До речі, діалоги в Starfield будуть показуватися від першої особи, на відміну від того ж Fallout. Хоча насправді я не впевнений, можливо, все-таки можна буде перемикати камеру. І у Starfield повернеться міні-гра зі злому замків, яка вже була присутня в попередніх серіях студії, але там не буде рибалки.
Чудо технології. Розробники все ж використали штучний інтелект при роботі над Starfield, щоб створити деякі квести та планети. Однак розробники запевняють, що в грі також присутній ручно створений контент. Так, це викликає певні питання, але банальні квести колись так само вписалися вручну. Гадаю, тут їх просто автоматизували. Концентрація таких невідома, але хочеться вірити в краще. У грі будуть випадкові події, наприклад, такі як зустріч гравця з заручниками піратів, яких можна визволити або ж залишити їх у полоні далі. Стосунки з компаньйонами будуть комплексними, і можливо компаньйон зможе закохатися в головного героя, навіть якщо не погоджується з його вчинками або рішеннями. Незважаючи на фантастичний сеттинг, світ Starfield буде з приземленим підходом. Розробники описують естетику гри як NASA Punk, що є їхнім власним винаходом. Технології в грі, хоча й просунуті, базуються на реальних концепціях, що дозволяє гравцям легше повірити в них. До речі, щоб краще розібратися в цій темі, Тодд Говард спілкувався з Ілоном Маском та інженерами SpaceX. Отак от, серйозний підхід. Графіка. Starfield використовує оновлену версію рушія Creation Engine, який також був використаний для створення Elder Scrolls 5 Skyrim і Fallout 4. Взагалі, Creation Engine має деякі серйозні проблеми і загалом вважається застарілим. Я на початку і назвав ігри студії дерев'яними саме через нього. До того ж, фанати вважають, що саме через нього у новій грі буде багато технічних проблем на старті, як було завжди. Але з візуальної та анімаційної точки зору рушій явно апгрейднули, додали фішки з освітленням, об'ємним туманом, виглядає відверто круто. Як буде працювати, ще побачимо. Але графічна складова несе за собою і втрати. Версія Starfield для Xbox Series не буде підтримувати 60 кадрів на секунду. Тодд Говард заявив, що Bethesda задовольняється 30 кадрами в секунду для своїх ігор. Розробникам важливіше показати красиву графіку і достовірну симуляцію життя з запасом та стабільністю продуктивності, ніж підвищити її до 60 кадрів в секунду. Отакі вони сучасні ігри. На кінець скажу, що критикам, яким ми так любимо вірити, ні, гру аж після години геймплею хвалили. Назвали дійсно амбіціозним та масштабним проєктом, якого гравці давно не бачили. Що ж, побачимо. І на десерт. Російської локалізації не буде. Взагалі ніякої. Вирізали. Звичайно, я вивчити англійську до виходу не встигну, тому з проходженням будуть проблеми, бо української, звичайно, там теж немає. Такий собі десерт. На цьому в мене все. Діліться своїми думками в коментарях, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, а також за можливістю підтримуйте мене на Patreon, BuyMeACoffee чи через спонсорство всього від 35 гривень. Також буду вдячний за разовий донат на розвиток каналу. Це наразі дуже важливо. Всім дякую, бережіть себе і па-па.